Гравці збірної Англії остерігаються своєї поїздки до Росії на чемпіонат світу з футболу. Наприклад, вони бояться отруєння. Про це повідомляє Daily Mail. За інформацією видання, до футболістів на час Мундіалю буде представлена охорона. Раніше газета «Сан» писала, що англійська команда прибуде до Росії зі своїми кухарями та продуктами. Зокрема, кексами, томатним соусом, гірчицею, бобами, шоколадом та чаєм. Ба більше, британський фахівець із безпеки та розвідки Ентоні Гліс заявив, що Кремль спробує використати російських дівчат, яких примусить зваблювати англійських футболістів. До цього варіанту росіяни схиляться у тому разі, якщо не вдасться гостей отруїти. Чемпіонат світу з футболу має розпочатися в 11 містах Росії 14 червня.